Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо» – проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. За часів Віктора Януковича існувала така професія – син. Його старше чадо Олександр, стоматолог за освітою, швидко став успішним бізнесменом-мільярдером, а молодший Віктор – народним депутатом. Нова влада зберегла старі традиції. Син президента Порошенка Олексій – теж депутат оновленого парламенту. «Слідство.Інфо» розкаже вам про ще один молодий талант, для якого знайшлося тепле місце у ключовому нині оборонному комплексі країни. На керівних посадах країни нові обличчя. Зокрема, державний концерн «Укроборонпром» очолив учитель фізики та власник Херсонського автосалону Роман Романов. А його першим заступником став заступник мера Цюрюпинська з питань житлогоспу Сергій Пінькас. На предприятиях Укроборонпрома проходят часто практику молодые специалисты, и мы это делаем для того, чтобы отдать частичку знаний и умений, те, которые есть у нас, и в надежде на то, что эти специалисты действительно трудоустроятся в группе предприятий, которые входят в государственный концерн Укроборонпром. Наприкінці січня Укроборонпром оголосив конкурс на заміщення посад топ-менеджерів підприємств. На даний час концерн отримав майже 300 резюме від кандидатів. За словами Романова, процес відбору претендентів на ці посади здійснюватиметься у 2 етапи – конкурс резюме та співбесіда. Окрім профільного досвіду та знань, при відборі мають враховувати рівень володіння англійською мовою, а також ґрунтовні навички у маркетингу та стратегічному менеджменті. Кирило Новіков – приватний підприємець, але з відповідною освітою та досвідом роботи на одному з підприємств Укроборонпрому теж надіслав своє резюме. Я працював, в принципі, на посаді заступника головного інженера. У мене є досвід в конструкторській частині. Я розуміюся на виробництві. Я володію рівнем англійської мови достатнім для роботи. Та після спілкування телефоном з відділом кадрового резерву концерну Кирило Новіков засумнівався у прозорості конкурсу. Була розмова, на яку чуюсь на публічних тонах. Ця пані Ірина так адекватно не змогла відповісти, як має відбуватися це спілкування з кандидатами. І зрештою підрозумівала, що пошта, на яку всі мають відправляти, всі в Україні люди мають відправляти свої кандидатури, це цитата. Я сама її створила, і я сама вирішую, кому відповідати, а кому ні. Зрештою, на посади обрали найдостойніших. Наприклад, у лютому директором департаменту номер 2 компанії «Спецтехноекспорт», яка входить в структуру Укроборонпрому, стає 24-річний Антон Пашинський. Людина, наближена до концерну, погодилась розповісти «Слідству.Інфо» про справжні причини призначення молодого чоловіка. Однак лише телефоном і на правах анонімності. Каже, що не хоче проблем, бо батько Антона – Сергій Пашинський, впливовий нардеп, голова комітету з питань національної безпеки та оборони, а також голова наглядової ради державного концерну «Укроборонпром». «Спецтехноекспорт» – це компанія, що продає за кордон майже всю номенклатуру, яку виробляють українські оборонні підприємства. А департамент номер 2, який очолив Антон Пашинський, до 2011 року мав великі контракти з Лівією, а до 2013-го – з Суданом. Проекты, которые не состоялись из-за ситуации в стране, то есть, Министерство обороны не давало добро на поставку того, этого, туда-сюда, и учитывая потребности внутренней нашей страны, сотрудничество не состоялось. А «Спецтехноекспорт» сама по собі хороша компанія? Великі гроші там крутяться? Период с 10 по 13 год, наверное, это считалось самым успешным предприятием из всех спецэкспортеров. Пашинський-молодший з 2011 року працював у комерційному відділі компанії «Авангард Ко» олігарха Олега Бахматюка, яка спеціалізується на виробництві яєць та яєчних продуктів. Питається, як він міг отримати менеджерську посаду на підприємстві оборонного комплексу. Ми запитали про це у самого новопризначеного. Звідки ви знали, що там є вакантне місце? Я знав з свого досвіду волонтерства, що потрібно робити і як це потрібно робити. Тому я запропонував свої послуги. Треба не знати про вакансію, треба шукати можливість допомогти своїй країні. Ще раз вам кажу, що я сюди прийшов саме для того. Скажіть мені, будь ласка, просто як ви знали про вакансію? Все, це єдине.
Я не буду вам цього говорити, оскільки ця сфера не передбачає розголошення інформації. З колегами в Укроборонпромі Антон Пашинський був набагато відвертішим, ніж із журналістами. Он не скрывает, что он попал туда благодаря своему отцу. Ну, это, думаю, понимают все, тут гадать не надо. 24 года назначать без опыта человека на такие должности, это уже нехорошо. Он сам не знает, какие у него задачи, он хватается за все, хочет заниматься всем, хочет что-то наладить, но он не знает, как это делать, что для этого нужно, куда бежать. Батько Антона, нардеп Сергій Пашинський, спершу заявив, що інформація про призначення його сина – провокація росіян з ФСБ. Згодом Пашинський змінив тон і почав категорично заперечувати свою причетність до працевлаштування Антона. Нардепа, який очолює наглядову раду Укроборонпрому, звинувачення у конфлікті інтересів відверто дратують. Я до призначення мого сина не мав ніякого відношення. До вас. Ні, це до керівництва. Ну як, його само знайшло керівництво як великого спеціаліста? Він великий спеціаліст. У чому Удачі. саме? Він працював в комерційному відділі, де продають курені яйця. Він великий спеціаліст міжнародних контрактів. Ми досі чекаємо офіційної відповіді від керівництва Укроборонпрому щодо призначення Пашинського-молодшого. Тим часом соратниця його батька Тетяна Чорновол заявила, що Антон заслужив на посаду, бо, увага, був у зоні АТО. Він перший пішов на Нацгвардію, щоб поїхати на фронт. Тобто людина пройшла Майдан, людина першою поїхала на фронт. І він не заслуговує працювати в якомусь маленькому департаменті. Улітку ЗМІ справді повідомляли, що син Сергія Пашинського служить у зоні АТО. Однак у себе на сторінці в соціальній мережі Антон Пашинський нічого про це не згадує. Коментуючи своє призначення, він пише: Майже рік тому я підписав контракт резервіста з Національною гвардією України. З літа минулого року я допомагаю Національній гвардії та іншим підрозділам, що воюють на Сході. Ось відео від 31 березня минулого року, коли базу Нацгвардії відвідали Арсен Аваков та Олександр Турчинов. Це син мого друга і керівника адміністрації президента Сергія Пашинського, Антон Пашинський, який з першого дня був на Майдані і одним із перших пішов добровільно служити в Національну гвардію. Дякую ще раз, Антон, тобі за твою можливість. І твою позицію. Слідство «Інфо» вирішило уточнити у самого Антона Пашинського, чи був він на фронті. Однак він нам не відповів. Його батько Сергій Пашинський також відмовився надати нам цю інформацію. Він, наприклад, Що говорив, зараз що він відбувається? був. Ви що, двері мені не відкриваєте? Ні, Не відкриваєте? ні, так чого не відкриваємо? Ваш син перебував в зоні АТО чи ні? Ще раз хочу сказати, я про свого сина сказав все. Можна мені Ну відкрити двері? ви сказали, що він був в Нацгвардії. Він був в Нацгвардії чи ні? Він був на Нацгвардії. Можна мені двері відкрити? А в зоні АТО він був? Я на ці питання своєї сім'ї не відповідаю. Це приватні питання. Це А чому? Ну він ж сам заявляв. Хочу. Він все заявив. Ви Фейсбуком користуєтесь? Так. Зайдіть на його Фейсбук. Він пише, що він був резервістом. Що це означає? Господі, напишіть йому в Фейсбук, що це означає. Ми з ним спілкувались, він не пояснив нам, як він приймався на роботу і так далі. За нашими даними, Антон Пашинський в зоні АТО, якщо й був, то лише як волонтер. А тепер Пашинський-молодший легко сів у зручне крісло в Укроборонпромі. Чому з численних претендентів очолити скромний департамент номер 2 компанії «Спецтехноекспорт» довірили саме йому, сину голови наглядової ради оборонного концерну? Це випадковий збіг чи важливе кадрове рішення з прицілом на перспективу? Відповідь на це запитання дає реакція його батька. Контракти. Департамент номер 2 не має ніяких контрактів на даному етапі. Да ви що? Та він має контракти? Сергій Володимирович. Звісно, має. Які саме? З якими країнами? Це секретна інформація. Удачі вам. Буквально за рік окупований Росією Крим перетворився на напічкану зброєю територію, де панують беззаконня і репресії. 13 березня кореспондентку Центру журналістських розслідувань Наталію Кокоріну кілька годин допитували в ФСБ, а у батьків її колеги Анни Андрієвської влаштували обшук. Це чергове нагадування. Людям, які не підтримують офіційну версію про Кримський рай, загрожує реальна небезпека. Чи здатна захистити їх Україна? Один з міфів кремлівської пропаганди про те, що Росія прийняла півострів до свого складу без жодного пострілу і не проливши ані краплі крові. Така собі лагідна кримська весна, навіть після зізнання про проведення заздалегідь спланованої армійської спецоперації.
Нам говорят о какой-то интервенции в Крыму российской, об агрессии. Странно это слышать. Что-то не припомню из истории ни одного случая, чтобы интервенция проходила без одного единственного выстрела и без человеческих жертв. Однак насправді і постріли, і кров були. Зараз можна говорити щонайменше про 4 вбивства уже в перші тижні окупації. Про долю ще кількох десятків громадян України, які зникли безвісти, досі нічого не відомо. Мартиролог відкриває звіряче вбивство Решата Аметова, сміливця одинака, який 3 березня мовчазним пікетом протестував проти окупації Криму перед захопленою будівлею Ради міністрів автономії. 15 березня його тіло зі слідами жахливих тортур знайшли у Білогірському районі півострова. Смерть настала від удару в око гострим предметом. Он не был политическим никаким деятелем. И, по-видимому, его пытали до тех пор, пока он не умер. 18 березня російські військові за спинами самооборонців Аксьонова та російських козачків штурмували фотограметричний центр Збройних сил України в Сімферополі. У перестрілці загинув прапорщик Сергій Кокурін. Коментуючи це вбивство, самопроголошена прокурорка Криму провела аналогію з пострілами снайперів на Майдані, що цілили у мирних беркутівців. Майора ВМС України Станіслава Карачевського російський сержант застрелив просто у гуртожитку, де мешкали сім'ї українських військових з 10-ї Сакської бригади морської авіації, яку блокували озброєні зелені чоловічки. Ну что, застрелили товарища вот здесь. Российский военный, да. Почему погибнут люди в мирное время? Почему люди ходят с оружием по улицам, если мирное время? 20 квітня загинув 16-річний рівнянин Марк Іванюк, що вчився у Чорноморському районі. Як наполягають рідні, його забили до смерті місцеві міліціонери. Можливо, за те, що розмовляв українською мовою, коли повертався з другом після дискотеки. Каже, їхали на зустріч міліціонери на Красній Шістерці. Після того я нічого не пам'ятаю. Я проснувся від того, що всі кричать, і стати на ноги я не зміг, каже, і Марк був побита голова. Марк лежав в калюжі крові. Результати розслідування кримських правоохоронців показали, що смерть Марка настала внаслідок ДТП. Тому в серпні кримінальну справу просто закрили, про що навіть не повідомили рідних. Зупинено розслідування найрезонанснішого вбивства часів анексії – Решата Аметова. І це попри те, що російські слідчі навіть встановили, хто викрадав жертву, стверджує брат убитого. Слідство приостановлено ввиду того, що воно не може знайти убивцю. Російського сержанта Зайцева почали судити за вбивство українського майора Карачевського лише через рік після скоєння злочину. За свідченнями Кримської польової місії з прав людини, увесь цей час підсудний спокійно ніс службу. За рік, що минув після вбивств 4 громадян України, російська влада, яка контролює анексовану територію, не покарала жодного винного. Та найгірше, що недалеко від окупантів пішла і влада українська. Українські можновладці, які цілий рік старанно уникали публічних заяв та дій щодо деокупації півострова, відкладаючи цей процес на світле майбутнє, останніми тижнями різко змінили свою риторику і заговорили про необхідність рішуче захищати права людини у Криму. Ми маємо захищати кожного українця, який підпадає під тортури російських спецслужб, кримського татарина, українського активіста, священника. І це є перший пріоритет, який я поставив і Міністерству закордонних справ, і уряду, і спецслужбам. Та чи здатна сьогодні Україна захистити когось у Криму? Чи бодай гарантувати ґрунтовне розслідування уже скоєних тяжких злочинів проти своїх громадян на окупованій території? Як з'ясувало Слідство.Інфо, робити це фактично нікому. За рік на материковій Україні так і не відтворено систему правоохоронних органів, що існували на півострові, і могли б реєструвати та вести розслідування злочинів, скоєних проти українців у Криму. Харків'янина Василя Сенчука призначили прокурором АРК ще півроку тому. Та реально орган почав працювати лише в останній місяць. Ми фіксуємо і вносимо дані, і факти, і події, які вчиняються на території, для того, щоб коли Крим стане і наша влада там буде поновлена абсолютно, тих людей притягати до відповідальності. При цьому головне управління СБУ в Криму розташувалося у Запоріжжі, а главк МВС півострова відтворити взагалі забули.
За словами Василя Сенчука, цього року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли дані про 19 злочинів проти прав громадян та держави у Криму. Про їхній хід нічого не відомо, так само, як і про розслідування вбивства Решата Аметова, дані про яке в ЄРДР внесли на 7-й місяць після скоєння злочину. Кримінальне провадження спрямовано до Генеральної прокуратури для визначення підслідності. І на сьогодні нічого подобається. Прокуратура Криму, я вам говорив, підслідність цих злочинів – це є за МВС України. На превеликий жаль, не знаю з яких причин, главку МВС по Криму немає. Центр журналістських розслідувань звернувся до Міністерства внутрішніх справ із запитом на інформацію щодо кількості, переліку та стану розслідування кримінальних проваджень за фактами убивства та зникнення громадян України на території окупованого Криму. На жаль, на момент підготовки програми відповідь ми не отримали, як і можливості провести інтерв'ю з компетентним посадовцем відомства. Між тим, саме органи МВС розслідують провадження, що відкрито за заявами родичів зниклих кримських активістів. Так, приміром, розслідування викрадення активістів Тимура Шаймарданова та Сайрана Зенединова ведуть слідчі районних відділів міліції Херсонської області. Потом мы добились все-таки того, чтобы эти дела объединили, и они сейчас находятся в Херсоне. Мы прекрасно понимаем, отдаем себе отчет в том, что Крым, граница, наши следователи туда не могут попасть, но хотя бы то, что можно было узнать здесь, то, на что мы указывали, все осталось без ответа. Тимур Шаймарданов та його друзі у перші дні окупації захищали від штурмів українські військові частини та учасників проукраїнських акцій перед так званим референдумом. Мы дежурили возле КПП 2 ночи, а с утра мы просто решили взять круглосуточное дежурство вокруг части, чтобы российские военные не блокировали часть. Самооборону спровоцировали плакаты, призывающие остановить вторжение иностранных войск, в частности Путина остановить. Згодом Тимур створив культурологічну організацію «Український дім», до якої увійшли кілька десятків кримчан. У травні один за одним зникли 3 її активістів. Російські слідчі відкрили кримінальні справи, оголосили Шаймарданова та Зенединова у розшук, однак вели розслідування якось дивно, каже сестра Тимура. Я вообще думаю, что они не поиском занимались, а сбором каких-то доказательств и так далее. Потому что вопросы в плане, читал ли он Коран, умеет ли человек собирать, разбирать там какое-то оружие, может быть, он работал с СБУ. Не менше претензій у родичів Тимура до українських правоохоронців, які не зреагували на прохання запеленгувати телефон зниклого, який ще вмикався 2 дні, за відписки, відсутність слідчих дій. Та найбільше за втрачену надію, яку подали звісткою про можливий обмін викраденого сина. Наталья Константиновна Попович, это представитель президента. Она позвонила радостная, возбужденная и сказала: Лариса Александровна, у меня для вас есть очень приятная новость. Завтра вашего сына будут обменивать во второй половине дня. У нас машина была, можно сказать, заведенная, нигде никак ничего. Потом она ничего мне не ответила, не обещала и перестала отвечать на мои звонки. Загадок у цій справі багато. Ще влітку, розслідуючи обставини зникнення Тимура та Сайрана, ми виявили, що фінансову підтримку організації проукраїнських активістів обіцяв батько самозваного кримського віце-прем'єра Рустама Теміргалієва, лідера громади казанських татар у Криму. Пообещали содействие со стороны семьи Темиргалиева, что, во-первых, нам не будут чинить препятствий в регистрации и в дальнейшей работе. Более того, вопрос безопасности тоже будет решен. Тож версія, що Тимур та Сайран були жертвою якоїсь розробки спецслужб, теж має право на життя. Той, хто зникав на півострові серед білого дня, з часом часто виявлявся бранцем ФСБ у Криму, а той знаходився одразу у Лефортово. Жах ситуації ще й в тому, що повного офіційного переліку зниклих та викрадених у Криму громадян України на сьогодні не існує. Підсумовуючи дані з неофіційних джерел, можемо говорити про щонайменше 500 людей. Кримська польова місія з прав людини каже про 10. Мустафа Джемілєв заявляє про 18 зниклих лише серед кримських татар. Російські правозахисники повідомляють, що в місцях позбавлення волі утримують близько 40 громадян України, яких затримали в Криму. Фактично, ці люди опинилися у становищі льотчиці Надії Савченко та режисера Олега Сенцова. Тільки от про них банально забули.
Від 3 до 5. Ні, це не той мінімум, який деякі представники попередньої влади мали б відсидіти за ґратами. Це тисячі гривень, які вони регулярно отримують з кишень українців. За що? За вагомі наукові внески, які дозволили їм отримати вчені звання, а разом з ними довічні виплати від держави. Слідство.Інфо про дивовижний світ українських академіків. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Так, що сміємося? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Микола Азаров. Спробуйте ототожнити це прізвище не з Кабінетом міністрів часів Віктора Януковича, не з бімбою і не з розкраданням бюджетних коштів, а з наукою. Не виходить? А між тим, Микола Янович – член-кореспондент Національної академії наук України. Тут він з 1997 року офіційно займається в секції гірничої геофізики. Утікач, який після Революції Гідності осів у Росії, до свого оголошення в розшук отримував за своє високе наукове звання по 3400 гривень на місяць. Це 3 мінімальні зарплати українця. Розпитати про наукові здобутки екс-прем'єра ми вирішили у президії Національної академії наук України. Та виявилося, що потрапити на її відкрите засідання не так просто. А для чого тоді повідомлення було на сайті НАН? Для того, щоб, мабуть, прийшли хтось бажаючий це послухати і подивитися? Ви ж знаєте, це не моє особисте рішення. Ну я знаю, але це прес-служба вирішує ці питання. Так, ми сьогодні не акредитуємо і не приймаємо засоби масової інформації. Я зрозумів. На жаль, да. Своє запитання ми поставили одному з членів президії, ректору університету Шевченка Леоніду Губерському, якого зловили на вході. Ну, це ставить питання треба на президії, воно вже, до речі, ставилося не лише про нього. Вивчають питання. Тобто, щось може бути, так? Думаю, що так. Я зрозумів. Тільки про нього мова йде. Кого ще може мати на увазі Губерський? Наприклад, спійманого на науковому плагіаті екс-спікера Верховної Ради Володимира Литвина. В НАН у нього навіть вищий за Азарова ранг – академік. І відповідно вища щомісячна виплата – 5112 гривень – це майже 5 мінімальних зарплат. Ще на сайті НАН є інформація про те, що іноземним членом Української академії наук є і радник президента Росії Володимира Путіна Сергій Глазьєв. Виплат, щоправда, він не отримує, має лише звання. Совершенно очевидно, что все факты говорят о том, что изначально нацистский режим, а теперь уже и фашистское украинское государство формировались и формируются под прямым руководством Соединенных Штатов Америки. Як такі видатні люди отримують почесний статус українського науковця? Експерти кажуть, це не таємниця. Є імена, є відомі в світі імена, ну, скажімо, як можна натиснути на Патона, так? А от на членів галузевих академій наук там питання вирішується набагато простіше. У галузевих академіях справді все простіше. Наприклад, у Національній академії педагогічних наук. Тут науковці повинні кувати українську освіту, виводячи її на якісно новий рівень. Тільки от молот опинився у руках дуже неоднозначних людей. Тут є такі академіки, як президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов, екс-радник Миколи Азарова Анатолій Толстоухов і незмінний керівник апарату Верховної Ради Валентин Зайчук. Кожен з них отримує по 4601 гривні на місяць. Серед членів-кореспондентів Академії педагогічних наук ректор податкового університету Петро Мельник, який недавно, після звинувачень у хабарництві, магічно зняв електронний браслет і чкурнув до Америки. А я вам кажу, що нема, хай покаже. Оце можу подивитися. Хай покаже, де мене Петро вимагав. А ще звільнений через люстрацію восени 2014-го екс-заступник глави адміністрації президента Олег Рафальський. Колишній очільник Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Міносвіти Олександр Удод, чия каденція запам'яталася рекордною кількістю різноманітних схем на друці підручників. Це підручник з англійської мови написано приклади. This is a big bench, так, велика лавка, а далі є дуже цікаво. Kindrat has a little cock. Це так написано. Мало би бути про півника. Kindrat has a small rooster. Маленький півник. А little cock – це маленький короткий член. Ви, як мама, поясніть учню, чому в Кіндрата маленький член. І одіозний перший зам Дмитра Табачника в Міносвіти Євген Суліма. Методичні центри
Також він відомий своєю роботою на чолі кафедри освітньої політики в Інституті політології та права Національного педагогічного університету. Всім відомо, який науковець там Євген Миколайович Сулейман. Ну ніякий, да? Для тих, кому невідомо, відкрив. Ось, відповідно, йому просто як заступнику міністра з певний час дали це звання. А от член президії Академії педнаук і ректор університету Віктор Андрущенко каже, Сулейма звання науковця заслужив. У нього є хороші праці, непогані праці. Виправдовує він і свого членкора Олега Рафальського, з яким нині засів за написання книги. Як же вона буде? А вона називається так: «Українська цивілізація», «Українська регіональна цивілізація». І там цілий блок матеріалу по історичному аспекту розвитку української цивілізації написав саме Рафальський. Я його знаю років 15, то це потужна, поважна людина. Кожен з названих членкорів отримує по 3060 гривень на місяць. За винятком Петра Мельника. У грудні 2013-го, коли Мельник утік в Америку, президія Академії педнаук вирішила припинити йому виплати. Мабуть, їх стало невигідно обмінювати на американські долари. Запитати про виплати таким достойним людям ми прийшли на засідання президії Академії педнаук. Нас зустріли парадом. Як на мене, це один із тих залишків совкізму, яких ще дуже багато, які ми не можемо просто вичавити із своєї свідомості. Закон є закон, ми не можемо порушити закон, вони до нас в суд подадуть. Керівники, посадовці, ще хтось там високого рангу отримують ці звання як красиве слово просто, як якась там подяка. Ну, а за цим званням йде доплата відповідна і так далі, і так далі. Академія правових наук України, що базується в Харкові, може сміливо претендувати на звання надійного даху для найодіозніших. Академіками тут є екс-міністр освіти Дмитро Табачник, який нині перебуває в Ізраїлі, уже згадані президент Одеської юракадемії Сергій Ківалов та екс-спікер парламенту Володимир Литвин, автор законопроекту про наклеп екс-нардеп Віталій Журавський і терористичний переговорник Віктор Медведчук. Литвин і Ківалов в цій академії виплат не отримують. Зате Табачник, Журавський і Медведчук, якщо вірити відповіді Академії на наш запит, мають від держави по 4601 гривні на місяць. Фактично єдиною галузевою академією наук, яка подала хоч якийсь приклад очищення, є Національна академія медичних наук. Академіком тут, наприклад, є колишній ректор Національного медичного університету імені Богомольця Віталій Москаленко. Перед вами стоїть поки що академік, ректор і віце-президент академії. Під час Революції Гідності студентам вдалося змістити Москаленка з посади. Згодом за нього взялася прокуратура і через суд домоглася домашнього арешту. Академіка підозрюють у нарахуванні грошових премій самому собі. Членом-кореспондентом медакадемії також є оголошена в розшук екс-міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Звань ані з Москаленка, ані з Богатирьової тут не знімали. Але хоча б виплати припинили до ухвалення рішень за кримінальними справами. Біда в тому, що довічні звання і виплати таким горе-вченим вписані в українське законодавство. Для академії присутність гучних імен чиновників і депутатів у списках своїх науковців – спосіб вибивати додаткове державне фінансування. Що з цим робити? Рецепт лікування простий, кажуть експерти. Це конкуренція і прозорість. Тоді б відпала проблема кожного разу піклуватися про те, щоб забезпечити якийсь собі неформальний вплив і так далі, і так далі. Тобто система, вона породжує такі покручі. Нам в науці потрібно перестати фінансувати утримання приміщень, академіків, секретарів, автомобілів, а нам потрібно фінансувати власну науку. У молодих українських вчених є вже кілька десятків винаходів, які могли б значно полегшити життя наших бійців на фронті. Та на них грошей держава знайти не може, хоча продовжує фінансувати тих, по кому давно плаче в'язниця. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень. На все добре.